ефірі новини. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. На попереджувальну акцію протесту вийшли сьогодні майже сотня пацієнтів і працівників обласного госпіталю ветеранів війни. Впродовж 2 годин вони перекривали дорогу біля госпіталю з єдиною вимогою – забезпечити транспортне сполучення до самого закладу. Адже нині пацієнтам, а це ветерани війни і учасники бойових дій, а також 200 медпрацівників, доводиться майже кілометр дороги від 5-ї автостанції йти пішки. Скаржаться і на якість обслуговування на автобусному маршруті Хмельницькі-Карпівці. Ще один автобус на цьому маршруті, 41-й, від учора перестав довозити пасажирів до госпіталю. Протестувальники викликали правоохоронців і підписалися під заявою. Ці автобуси, які затверджені маршрути міжрайонного значення, а хазяїн ті Крутенчуки, любі маршрутки, які до нас заходили, вони почали з цими водіями воювати. 41-й ходив регулярно, всі, ніяких скарг, взагалі ми всі були дуже незадоволені, тому що він по графіку, яка погода не була, щоб не було, він по графіку, ми знали, що на трасі кожні 20 хвилин він там є, вони тиждень регулярно походили і вже виходить, що вже все вчора відмінили. Представник перевізника Крутенчука Олена Крутенчук всі звинувачення відкидає. Слухайте, у нас таких повноважень нема, щоб ми не розрішали 41-му. Про вимоги протестувальників наші кореспонденти повідомили посадовцям Державної адміністрації Хмельницького району. Як там планують розв'язати транспортну проблему, ми розповімо у наступних інформаційних випусках. 29-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану та пам'ять воїнів-інтернаціоналістів та полеглих в локальних війнах вшанували у Хмельницькому. Учасники зібрання пройшли ходою від будинку культури до пам'ятника воїнам-афганцям, де поклали квіти і вінки. Нагадаю, у збройному конфлікті в Афганістані взяли участь понад 2000 хмельничан. Кабул, Баграм, Джабаль. Зараз, може, вони оцінюються, то, що зараз не повинні було там воювати, але раніше то другі були спогади, розумієте? Ми повинні виконувати долг, можна було б уникнути цієї війни, можна було б мирним путем розійтися. Всіх призивали, 18 років призвали. Я перебував в провінції Забуль, населений пункт Шахджой, 186-й віддільний отряд спеціального призначення. Я коли туди попав, мені було 21,5 рік. Солдат, він завжди повинен бути солдат. На той час була така політика, нам казали, що це правильно, і ми вірили в те, що це правильно. І я не хочу цю тему ворушити, тому що там залишились мої друзі. Ще у 6 школах обласного центру від п'ятниці 16 лютого вводиться карантин. До списку навчальних закладів, що закриті на вимушені канікули, додалися технологічний багатопрофільний ліцей, а також загальноосвітні школи номер 8, 19, 22, 24 та 33. Як повідомив директор Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Роман Миколаїв, на тепер з 39 шкіл міста працюють 7. Рішення про припинення або продовження карантину мають ухвалити в п'ятницю. Перепади температур та непрофесійна реставрація стали причинами обвалу муру старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Про це нашим журналістам повідомив завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури у Хмельницькій області Сергій Шпаковський. За його словами, до руйнування також призвів постійний рух транспорту – замковим мостом. Цей шляхопровід – пам'ятка національного значення, що перебуває в аварійному стані і потребує досліджень. Але попри це проїзд ним не заборонений. За гроші через міст їдуть і легкові автомобілі, і вантажівки. Нагадаємо, вчора у Кам'янці-Подільському частково обвалився мур північного бастіону старої фортеці. Рух транспорту поблизу місця руйнування перекрили. Сьогодні аварійну ділянку мають обстежити фахівці. Саме вони назвуть масштаби обвалу і терміни реконструкції. Скарби Поділля відкрили у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури та мистецтв. Це виставка давнього подільського розпису, в експозиції понад 70 робіт викладачів та вихованців художніх шкіл краю. Пані Ганна, мисткиня з Волочиська, називає подільський розпис своїм улюбленим. Ним, каже, була оздоблена бабусина хата. Тепер жінка займається відродженням цього давнього мистецтва. Спеціально на виставку вона створила композицію «Голуб і голубка на кераміці». Бачите, така парочка,
дзьобиками дивляться. Використовувалися крапочки, лінії хвилясті, ягідки, вишеньки. Оце для відродження нашого Поділля. То в школі ми з діточками теж, я їм ознайомлюю, показую розписи, ми виконуємо композиції. Ще одна викладачка з Волочиської школи мистецтв Оксана Авдикович на виставці презентує картину «Колискова». Її, розповідає, спеціально стилізували під подільський розпис. Тут бачите квіти, птахи і жінка, яка колише свою дитину, і пастушка, який надає мелодії цій колисковій. І старалася вести саме такі елементи подільського розпису, які притаманні землі, на якій ми живемо. В експозиції скарбів Поділля понад 70 робіт викладачів та вихованців художніх шкіл краю, каже заступник директора Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтв Таїсія Стан. І додає, організували виставку задля популяризації подільського розпису. Ми знаємо такий розпис, як Петриківський розпис, так, як знаємо, як наш в області Самчиківський розпис, вже відомий добре Яворівський розпис, а от Подільський розпис, він мало відомий, він трохи забутий, і ми хочемо його відродити в нашій області. Виставка «Скарби Поділля» перебуватиме в обласному науково-методичному центрі культури та мистецтва до 15 березня. Вхід вільний. Тетяна Пресикар, Володимир Саприкін та Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». Місцевий весільний рекорд встановили вчора в Кам'янці-Подільському. 25 пар наречених у день закоханих побралися просто неба на Вірменському ринку біля ратуші, де після реєстрації шлюбу на молодять чекало фаєр-шоу, весільний торт та спів українських гуртів. Світлана Поробок теж була в числі весільних свідків. Кам'янець-Подільський не дарма звуть містом закоханих, каже одна із упорядниць великого весілля Беата Логін. Дівчина організувала не одну церемонію, та цього разу вона з колегами вирішили здивувати і наречених, і глядачів. Не лише Кам'янець-Подільські пари, це пари з Чернівець, Житомира, з Полтави, з усієї України. І ми хотіли зробити це свято особливим, щоб уся Україна дізналася і відчула, що Кам'янець – це місто закоханих. Студенти Марійка, Сашко – волонтери на церемонії. Молоді люди запевняють, що про шлюб ще не замислювалися. Але це весілля їм сподобалося ще на стадії підготовки. Кохання – це таке гарне почуття. А хлопець зізнався, коли б не думав одружуватися, то хотів би брати шлюб саме так. Коли я буду одружуватися, я би хотів, щоб так само провів би своє весілля. У день закоханих 25 пар закоханих з усієї України приїхали в Кам'янець-Подільський, щоби на очах у численних свідків сказати одне одному. Наречені Катерина і Максим за спільним відтепер прізвищем Осітрови вирішили побратися саме цього дня. Молодята кажуть, вірять, що шлюби укладаються на небесах, а святий Валентин допоможе їм зберегти взаємне кохання. Найкращий день! Максим – кримчанин, який перебрався з півострова в Київ, Катерина – хмельничанка. Але молоді люди зустрілися і покохали одне одного, бо, кажуть, це доля. Це доля. Просто так склалося, дійсно. І я точно можу сказати, що Крим наш. Видовищні шлюбні церемонії і не лише на День закоханих у Кам'янці проводять щороку. І кожного разу, вважає заступник міського голови Вадим Савчук, такі реєстрації стають кращими. Ми до цього йшли не один рік і з кожним роком все більше і більше це свято набирає обертів саме в Кам'янці-Подільському. 25 пар, говорить Беата Логін, це рекорд міста. Але, каже дівчина, суть кожної весільної церемонії не в масовості. Не варто дивувати якимись декораціями чи ще чимось. Потрібно дивувати своїми почуттями, своїм коханням, своїм відношенням один до одного і своєю щирістю. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». На четвертому місці зіграє хмельницький «Новатор» свій наступний матч у чемпіонаті України з волейболу серед команд Суперліги. За два тижні клуб зустрінеться з лідером змагань – харківським «Локомотивом». Після 10 турів на рахунку хмельничан 39 балів, вони виграли 13 з 20 зіграних матчів. Чи боротиметься «Новатор» за медалі в сезоні, вирішать ігри плей-офф, пояснив президент обласної федерації волейболу Іван Терещук. Ігри плей-офф проводяться по італійській системі. Тобто перше місце після двох кол регулярного чемпіонату грає з восьмим місцем, друге місце з сьомим, третє з шостим і четверте з п'ятим. Переможці грають далі, вже вихід в полуфінали, фінали, четвертьфінали. Тобто, а програвши команди вже більш за нижчі місця. Це всі новини на цю годину. Побачимось!